Українська асоціація медіабізнесу, найбільше об'єднання українських компаній-видавців медіа, провела експертну дискусію на тему мовного закону. УАМБ запевняє, прийнявши цей закон, Україна порушила норми рамкової конвенції Framework Convention, який надала юридичної сили, і де зазначено, що держава не повинна перешкоджати функціонуванню та роботі ЗМІ щодо національних меншин. До експертної дискусії долучились представники українського уряду, посли європейських країн, видавці та блогери. Детальніше про перебіг зустрічі далі в сюжеті. Один з, напевне, що найвідоміших за останній час українських законів – про мову. Його впровадження відбувається поетапно. Українська асоціація медіабізнесу стурбована, адже вже на початку 2022 року набудуть чинності положення щодо друкованих ЗМІ. ОАМ підтримує ідею встановлення розвитку української мови як державної та стимулювання її застосування. Але представники медіагалузі мають певні претензії до нинішньої версії закону. Стаття 25 мовного закону. Державна мова у сфері друкованих засобів масової інформації. Пункт 1. Друковані засоби масової інформації в Україні видаються державною мовою. Зазначається, друковані ЗМІ можуть видаватися іншими, ніж державна мовами, за умови, що одночасно з відповідним тиражем видання іноземною мовою видається тираж цього видання державною мовою. Усі мовні версії повинні видаватися під однаковою назвою, відповідати одна одній за змістом, обсягом та способом друку, а їх випуски повинні мати однакову нумерацію порядкових номерів і видаватися в один день. На сьогоднішній день купівельна спроможність чи бажання людей споживати контент українською, російською мовою відноситься, як я вже сказав, 1 до 10. Це означає для нас, як для бізнесу, суттєво підвищення витрат. Це інформаційна безпека і взагалі то права людини. Венеційська комісія чітко вказала українським органам влади про те, що цей закон порушує права доступу до інформації. За останніми даними соціологічного опитування українців, російськомовних виявилось 37%. Видавці, що друкувалися російською, спробували перейти на державну мову. І от що вийшло. Пробуємо продавати кросворди на українському язикі, вони практично не покупаються, навіть во Львові. Тобто, такі реалії, скоріше всього, приведе до того, що люди просто відкажуться від того, щоб покупати кросворди. Стаття 25 обмежує права національних меншин на доступ до інформації, а також порушує основні принципи інформаційних відносин, запевняють учасники експертної дискусії. Четвертий пункт статті, на їх думку, може вплинути навіть на розвиток корупції. Дивлячись на реалії, о 9 ранку кіоск чи супермаркет відкрився, на полиці 50% україномовних видань, 50% іншими мовами. Пройшов потік покупців, розкупили одне чи інше видання, пропорція змінилася, контролюючі органи мають повне право оштрафувати дистриб'ютора. Медіавласники просять скоригувати певні пункти статті 25, аби врегулювати баланс між державною мовою і мовою нацменшин. Втім, на заході виступали і представники ЗМІ, що займали протилежну позицію. Поступовий перехід сфери друкованих ЗМІ на державну мову є нормальною мовною політикою держави, особливо в умовах військового та інформаційного протистояння з Росією. Аліна Гирюшта, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».